Продовжуємо випуск. На промисловому майданчику Єристівського гірничо-збагачувального комбінату відбулось планове об'єктове протиаварійне тренування. Його учасниками стали працівники двох цехів ЄГЗК та співробітники аварійно-рятувальних і медичних служб. Всі вони відпрацьовували спільні оперативні дії з ліквідації умовної надзвичайної ситуації. На Єристівському ГЗК було змодельовано транспортну аварію на виробництві. Наталія Манько – далі докладно. У нас учебна тривога. На 68-й отметці район диспетчерської произошло столкновення автосамослава 100 номер 120 з топливозаправщиком. Черговий диспетчерської служби Єристівського ГЗК повідомляє про умовну аварійну ситуацію, що виникла в кар'єрі підприємства. Це і стало сигналом для початку планових протиаварійних навчань, організованих для працівників автотранспортного та гірничого цехів ЄГЗК, а також для рятувальних служб комбінату. Зімітована аварійна ситуація доволі складна. Обрушення більшогрузного автомобіля або з'їзд з уступу в кар'єрі на ніжі лежачий уступ. При этом получается аварийная ситуация, КАТ врезается в топливозаправщик и опороперевозчик, которые производили заправку. И в этот момент случается разгерметизация топливозаправщика и пожар возникає. Мета об'єктових навчань – відпрацювання екстрених і злагоджених дій оперативних служб та керівників підрозділів підприємства в умовах позаштатної аварійної ситуації. До навчань також було залучено працівників медико-санітарної частини Полтавського ГЗК та його аварійно-рятувальної і гірничо-рятувальної служб. Їхні підрозділи дислокуються на Єристівському гірничо-збагачувальному комбінаті. З диспетчерських служб всіх рівнів, як общекомбінаторського начальника зміни і вище, так і диспетчерів цехов, тобто автотранспортного цеха задіяна техніка, також цехов диспетчерів горнотранспортного цеха. Тобто. І далі команда руководства, команда цеха горного, згідно плану ліквідації аварії. Першими у бій з уявним ворогом вступають водії транспортних засобів. Вони намагаються побороти полум'я за допомогою портативних вогнегасників. Однак за умовами навчань такі дії не дають очікуваного результату. Тож далі аварійну ситуацію намагаються приборкати пожежники комбінату і працівники гірничо-рятувального підрозділу. Вони оперативно прибувають на місце навчань. Їм на допомогу приходять члени добровільної протипожежної дружини. Всі вони гуртом локалізують загорання, евакуюють з місця події двох умовних постраждалих і передають їх бригаді швидкої медичної допомоги. Тим часом резервний паливозаправник відкачує з пошкодженого автомобіля залишки пального. За оцінками експертів, які стежили за ходом ліквідації умовної аварії, всі необхідні дії було виконано швидко і професійно. Готові к таким чрезвичайним ситуаціям, як було описано і запланована тренування. Так що, не дай Бог, звісно, щоб на самом деле такое случалось, но уровень подготовленности достаточно хорош. Уже есть первые выводы по времени и по кому сообщено было, кому не сообщено. Вообще, я считаю, прошло организованно. Ребята действовали умело, будем сказать, было много пены, много этого. Но это тренировка. Ее цель, как бы мы ни проводили теоретические занятия, но практическое есть практическое. За планом, участь в об'єктових навчаннях на Єристівському ГЗК мали взяти ще й бригади Державної пожежно-рятувальної частини номер 17 та Служби невідкладної медичної допомоги міста Комсомольська. Однак на місце проведення тренування вони не прибули. Після усунення умовної аварійної ситуації організатори навчань зробили певні висновки щодо оперативності дій усіх учасників заходу. У нас на комбінаті є дві машини скорої допомоги, одні ремонтні побачили, вторая в нас стоїть. Всегда готовая в парке, чтобы отработать, должен быть отработан вариант, это уже как первый вывод нашей сегодняшней тренировки, чтобы на водитель, который у нас на вахтовых автобусах, на вот таких вахтовых автобусах, они есть у нас стажированные на скорую помощь, они имеют право оказать первую помощь, то есть чтобы он оперативно пересел, приехал за вторым пострадавшим. Організацію і результати навчань оцінили запрошені експерти – фахівці відділу цивільного захисту, мобілізаційної роботи та охорони праці виконкому Комсомольської міської ради. Усі фахівці, які взяли участь у цьому тренуванні, виявили себе якомога серйозніше, дуже відповідально,
поставилися до виконання тих завдань, які виписані згідно з планом ліквідації аварії, аварійної ситуації. На мій погляд, так було б коректно зробити невеличке зауваження стосовно такої неквапливої роботи представників швидкої медичної допомоги. Так мені здалося, що вони могли б спрацювати дещо оперативніше. Всі дії учасників об'єктових тренувань будуть детально проаналізовані фахівцями. За результатами цієї роботи буде скориговано й оптимізовано алгоритм дій на випадок виникнення на виробництві транспортної аварії.